привітати вас на нашому заході, адже нам виповнилося 55 років. За цей період наші вихованці досягли значних спортивних результатів. У нас працювали визначні тренери та керівники спортивної школи. Наші учні ставали переможцями та призерами області, колишнього УРСР, Радянського Союзу, чемпіонами Європи, чемпіоном світу, призери Європи та кубків світу, всеукраїнських та міжнародних турнірів. Пречкова син Бриль Павло Тян. Одним з перших тренерів на відділенні. Сьогодні ми святкуємо 55-ту річницю рідної для нас спортивної школи. Були різні часи. Були кращі, були не дуже, але спортсмени завжди залишалися вірні своїй справі. Зайва пара м'ячів ніколи не буде стояти на полицях у спортивній школі. Вітаю вас всіх, дорогі спортсмени. Передаю вітальні слова від голови обласної державної адміністрації Геннадія Євгеновича Москаля. Від себе особисто я хочу висловити щирі слова подяки всім тренерам, вашим батькам, дорогі спортсмени, і вам особисто за те, що ви тут. Після школи ви продовжуєте займатися своїм самовдосконаленням. Я хочу ще раз висловити щирі слова подяки всім, хто причетний до галузі фізичної культури та спорту та пропагує здоровий спосіб життя у Виноградівському районі. Білак Івана Івановича. Народження дитячої спортивної школи. Школа, яка одна із старіших в Закарпатській області. І хочу дійсно сказати, як попередники казали, що в школі здобут є саме найвагоміші. Є заслужені тренера України, є чемпіони світу, Європи, СССР, України. Ця школа дійсно дала для нашої Закарпатської області дуже багато спортсменів, які захищали нашу честь на всіх спартакіадах України і чемпіонатах України. Слухається Кормошу Михайло Іванович. І часто, звісно, присилають такі подяки навіть нашим спортсменам. Побажати йому успіхів і через вас, і старшому брату. Це наші майбутні чемпіони, призери, учасники чемпіонату України. І маємо надію і чемпіонатів Європи та світу. Доброго дня всім! Вас вітає до США, місто Виноградів, не Нью-Йорк, не США. Так беззаперечно маленьке містечко, та люди згадують його теплим словечком. Завдяки, зокрема, оцим спортивним людям, і я хочу підмітити, як же вони трудилися. Адже з 1960 року вони рвуться до Олімпу крок за кроком. Посудіть самі, талановиті майже всі тут і являються призерами Європи і світу. А також є чемпіони області і України, тож повірте, кожен з вихованців є умілим. Коротенько кажучи, таланти начудили дил. Запорука успіху, хороший дружній колектив. Ну і звісно, без наставників кузини. А дехто є заслуженим тренером України. Нагород, відзнак, і це не все. Майбутнє цій школі перемоги ще несе. Сім відділень, більше 800 дітей. Тренер каже, що зробити, вони кажуть окей. І тому світову відзнаку здобувають і не тільки. І всі цьому свідки віддаються цьому кожен раз і кожну мить. Серце стукає, вогонь в очах горить. Батьки, віддаючи дитину в США, лишатимуться нею, сину них чи дочка. Там вони марно не проведуть жодного дня. Спорт, дисципліна,
це школа життя. Вихованці, тренери створили сильну атмосферу в ній. Несуть славу школи по всій кулі земній. Вона йде на зустріч тріумфу без вороття. Кожна перемога – нове відкриття.